До прем'єри лічені дні, тож режисер Олег Ніколаєв своїх підопічних ганяє нещадно. Солісти хору почуваються трохи незвично, адже мають спробувати себе ще й у ролі драматичних акторів. Ніколаєв зізнається, вирішив трохи поекспериментувати із жанрами. Що з цього вийде, судити, звісно ж, глядачеві. Такий веселий та легкий твір для постановки режисер обрав не випадково. Давайте немножко послухаємо красиву музику, повеселимося над цими чертями, там, над цими страхами. По поводу красной свитки. Гоголевские страхи, они же не страшные. У него даже и Ви не страшный. Ну, это вот, давайте вот такие страшилки поиграемся. Ну, в смысле, посмотрим. Давайте перестанем слушать с утра до вечера настоящие страшилки. Там действительно страшно. Экспериментуватимуть митці не тільки з драматичною складовою. Музику для вистави підібрали також незвичайну. Музика естрадного типу. Легка до сприйняття. Музика поставлена, фактично написана на базі українських народних пісень. Дуже багато тематики української. Ну, тобто, свого роду це український водевіль. Усі персонажі п'єси – яскраві образи. Пані Зоя Каїпова у ролі колоритної та владної хіврі почувається впевнено. Жінка, яка владіє своїм мужем повністю. Керует. Муж, который подкаблучник, меня боится. Ну, естественно, и любимый человек, любовник, это Афанасий Иванович Дьяк. Вот мы с ним там заигрываем. Ну, а там я, естественно, такая зловещая, буйная, заводная женщина. Прем'єра вистави «Сорочинський ярмарок» 29 жовтня. Юлія Трофімова, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.